Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми обговорюємо стан вищої освіти в Україні. З нами ректор Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара Сергій Оковитий. Сергій Оковитий, ректор Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара, доктор хімічних наук, професор, заслужений діяч науки і техніки України, відмінник освіти України, позаштатний професор Джексонського університету США, член трьох спеціалізованих вчених рад із захисту дисертацій в Україні та США. Майже 30 років викладає в ДНУ імені Олеся Гончара. Хобі – шахи, хімія, спорт, гра на баяні. Сергій Іванович, ну я радий вітати вас у нашій студії. І перше, що хочу сказати, це привітати і вас особисто, і університет. Нарешті є відповідний документ від Міністерства освіти України про призначення вас ректором. Досить довго була ця епопея з обранням. Майже рік проходила ця вся ситуація. І перше питання до вас, яке хочу задати, ваші, власне, перші кроки на посаді ректора Дніпровського національного університету імені Гончара. Дякую, пане Андрію. Перш за все, доброго дня вам, доброго дня, шановні глядачі. Дійсно, епопея з виборами здійснилася. Університет має в моїй особі нового ректора. І ще з травня, коли мене призначили виконуючим обов'язки ректора, я вже розпочав реалізовувати програмні цілі своєї передвиборчої кампанії, і фактично за яку і проголосував наш дружній університетський колектив. Звичайно, що найперше зараз на часі – це успішне проведення абітурієнтської кампанії. Зараз, як ви знаєте, наближається процес прийому абітурієнтів на університети, всі заклади вищої освіти. І ми активно включилися в цей процес. Так, вже найближчої суботи, 12 червня, ми проводимо в нашій Прилині ботанічному саду ДНУ-фест. Незважаючи на погодні умови. Так, ну ми підготуємось так, щоб могли там… Незважаючи на невеличкий дощ, сподіваюся, що його не буде, але все ж таки будемо готуватися до різних варіантів. І там ми представимо наші всі 14 факультетів, ми розкажемо про всі 99 освітніх програм на бакалаврському рівні, 98 магістерських програм, маємо 36 програм на рівні PhD, це вже третій рівень вищої освіти, тобто аспірантура. І запрошую всіх наших і мешканців нашого міста Дніпра і області відвідати цей фестиваль. Впевнений, що буде цікаво. Там гарна природа, як багато дуже наш таких екзотичних рослин в ботанічному саду. Ну і, звичайно, і хімічне шоу, і молекулярна кухня, і історичні інсталяції, і так далі. Це все буде цікаво. Не хочу розкривати всі секрети, але я впевнений, що там буде цікаво. Ну, ті, хто прийдуть, я думаю, побачать. І все-таки, Сергій Іванович, от я про перші кроки хотів дізнатися у вас. Можливо, дещо докладніше ви розкажете. Да, це будуть якісь жорсткі, м'які кроки. Тобто, що це буде? Ну, крім того, що вступна кампанія, це, звичайно, навіть не обговорюється, активно будемо працювати. Звичайно, тут важливо зараз налагодити процеси, щоб підвищити ефективність нашої всієї структури, нашого менеджменту. Тому що, ну, не секрет, що за багато років система не може залишатися сталою, так би мовити. Да? Потрібні обов'язково зміни, треба йти в ногу з часом. Тому, звичайно, на всіх щаблях управління буде осучаснюватися менеджмент. Звичайно, ми вводимо цифрові технології, тобто створення цифрового університету – це одне з важливих завдань і моєї програми дій, стратегії розвитку нашого університету. Тому от, паралельно з цим, звичайно, ми будемо зміцнювати наші наукові школи, покращувати проведення освітнього процесу. Тобто, ну, я скажу так, що таких жорстких мір в розумінні тому, що там жорстке адміністративне управління, таке, звичайно, я не планую, тому що це не мій метод управління. Все буде в діалозі з колективом, звичайно, будуть прийматися консенсусні рішення. Вони будуть на перші кроки, може, деякі виходити з зони комфорту, але
Лише це завдяки необхідно. Цьому може бути поступ вперед. Інакше ми не змінимо ситуацію, а це, звичайно, не буде давати нам динамічного розвитку. Так, Сергій Іванович, от ви згадали про менеджмент в університеті. У мене таке питання, от стосовно посади ректора, посади, яку ви, власне, обіймаєте вже третій день, здається, чи другий. Так, ректор – це хто, з вашої точки зору, в першу чергу? Це менеджер, це науковець, це і менеджер, і науковець. Це хто? Ну, давайте якби на собі, як правило, не показують, але на своєму прикладі. Я, звичайно, в далекому 93-му році розпочав свою кар'єру як викладач і науковець, асистента кафедри органічної хімії. Але поступово і вже 25 років тому мені почали доручати вже і адміністративні деякі функції. Я був 21 рік заступник декана з наукової роботи міжнародного співробітництва, отримував досвід в цих царинах. 13 років завідував кафедрою органічної хімії, на якій я починав працювати. Теж менеджментський досвід і освітнього процесу. Ну і вже майже 4 роки я до призначення на посаду ректора був проректором з наукової роботи. То вже я вже на рівні університету набув досвід менеджерський. Звичайно, я працював з департаментом відповідним Міністерства освіти і науки. Тобто я все-таки вважаю, що просто менеджер, який не знає освітній науковий процес, він не зможе керувати закладом вищої освіти з одного боку, а з іншого гарний викладач, гарний науковець, який не розвинув у собі такі адміністративні якості, він теж не зможе очолювати заклад вищої освіти. Тому я все-таки за гармоніне поєднання, воно може бути в часі рознесення, спочатку досвід науковця, викладача, а потім вже адміністратора. Але все-таки цей досвід має накопичитися в одній особі, і потім я вважаю, що саме такий керівник буде ефективним ректором будь-якого закладу вищої освіти. Ну, будемо дивитися, як воно буде. Звичайно. Сергій Іванович, я хотів більш таке, можливо, глобальне питання задати. Стосовно реформи освіти взагалі. Про це досить багато говорять. Да? От кожні кілька років у нас відбуваються якісь такі реформи. Хтось позитивно їх оцінює, хтось негативно. Є таке навіть вислів, таке слово «дореформувалися». От з вашої точки зору, вища освіта сьогодні, чого вона потребує? Ну, що стосується реформ, ну, звичайно, це слово можна в негативному сенсі інколи використовувати. Але я все-таки вважаю, що ті реформи, які зараз відбуваються, які на часі вищої освіти, вони все-таки важливі, зокрема, з точки зору створення студентоцентрованого простору освітнього. Ну, це слово, воно можна теж трактувати по-різному. Це не означає, що студент стоїть в центрі кола і кругом нього танцюють ці викладачі і так далі. Ні, зовсім інша в цьому парадигма. Тут студент є активним учасником освітнього процесу в тому сенсі, що він пропонує, які він хоче освітні компоненти послухати на лекціях, на лабораторних заняттях, яких практичних навичок він відчуває, що йому не вистачає, і він звертається до своїх викладачів, до завідувача кафедри і каже, давайте ми в освітній процес такі-то елементи введемо, такі-то освітні елементи, ну, тобто лекційні курси і так далі. І така взаємодія, партнерські відносини саме здобувача вищої освіти і викладача, вони дійсно дають такий гарний результат, тому що були часи, коли от всі вважали так, викладач краще знає, що розповісти, крапка. От я думаю, що це не було невірний підхід. І, звичайно, така взаємодія, партнерські відносини саме між всіма учасниками освітнього процесу, це є важливим результатом саме цих реформ, які зараз відбуваються. Ну, ми знаємо, що, наприклад, якщо візьмемо якусь фундаментальну дисципліну, ну, нехай буде математика, всі знають. Звичайно, там теорему Піфагора ніхто нову не відкриває, але з часом змінюються і методики викладання, вводяться інтерактивні технології навчання, зрешті-решт сприймання студентом інформації дещо змінюється. В кожного покоління є такі інколи дуже суттєві відмінності. Зараз ми знаємо всі в комп'ютерах, в смартфонах, да? Тому знайти підхід ефективне викладання тієї чи іншої дисципліни, навіть якщо ці дисципліні багато сотень років, там є класичні матеріали, які ми даємо, це теж важливий елемент саме реформування і вищої освіти, зокрема, як будь-якої ланки освіти. Звичайно, якщо ми візьмемо якісь світові тенденції у сучасному освіті, то ми можемо назвати це і міждисциплінарність, коли, наприклад, математик з біологом поспілкувалися, і математик запропонував нову методику опрацювання результатів експериментальних біологічних, і в них спільна наукова робота, а це значить і спільні освітні програми можуть бути. Ну і таких прикладів можна будь-якої науки, да, поєднати. Програмування і, наприклад, філологія. Казали, ну, що тут може бути цікаво. Але щоб вивчити корпус мови, наприклад, української мови, залучаються IT-спеціалісти, створюється новий
програмний продукт, і в результаті ми за допомогою IT-технологій опрацьовуємо деякі питання філології. Тобто це дуже важливий такий елемент. Освіта про до всього життя. Наші викладачі, наприклад, в університеті третього віку читають лекції нашим поважним старшим колегам. Да? У цій будівлі, які ми знаходимося, до речі. Зокрема, да. Тому я знаю таких колег з нашого університету, вони дуже велику, таку важливу місію несуть. Це теж дуже важливий елемент, і університет, звичайно, тут залучений в максимальному обсязі. Звичайно, зв'язок з роботодавцями – це дуже важливий елемент, тому що, що важливо батькам? Щоб вони знали, що їхня дитина, школярик спочатку, потім студент, після отримання вищої освіти зможе працевлаштуватися на достойну роботу, отримувати достойну зарплату. Тому, звичайно, ті елементи взаємодії з роботодавцями, і ми активно в цьому співпрацюємо. Наприклад, найближчим часом ми підпишемо угоду з Федерацією організації роботодавців нашої області про співпрацю. І, звичайно, ми туди включимося в процес. IT-ком'юніті з нашими айтішниками університетськими співпрацює. Це дуже потужна така організація, яка об'єднує багато програмістських фірм, так, кілька десятків. І така взаємодія, вона теж дуже активно і дозволяє нам покращити рівень освітнього процесу. Якщо ми візьмемо, наприклад, от стратегічні цілі, які Міністерство освіти і науки України ставить перед закладами вищої освіти, це ефективність, довіра, якість, інтернаціоналізація і привабливість. Звичайно, яке з цих слів не відповідає сучасності? Всі важливі. І от якщо, наприклад, про всі розповідати, це, мабуть, багато часу займе, але про інтернаціоналізацію можна сказати дуже багато цікавого про наш університет. Наприклад, у нас існує 6 програм спільних підготовки магістрів. Це з такими країнами, як Франція, Німеччина, Польща. От наші колеги з факультету фізики, електроніки і комп'ютерних систем нещодавно захищали в інтерактивному режимі свої магістерські роботи і в результаті отримують дипломи і нашого Дніпровського національного університету імені Лесяча Гончара, і Краківського університету. Тобто для того, щоб отримати диплом університету європейської країни, Європейського Союзу, не обов'язково зі шкільних років їхати туди поступати. Тобто цей процес паралельно, так, іде? Так, звичайно. Тобто вони кілька семестрів навчаються у нас. Ну, якщо це магістерська, там всього може бути 4 семестри. Тобто, так? 2 семестри у нас, 2 семестри у Польщі. Отримують 2 дипломи. І весь світ відкритий. Диплом український, диплом Європейського Союзу. Будь ласка, це магістерські програми. Щодо PhD, ну, це як раніше, кандидати хімічних, філологічних, історичних наук. Кандидат зараз, філософії називають, так, да, PhD. Да, зараз, наприклад, доктор філософії, да? То в нас є гарні три приклади. Наприклад, тут за моєю рідною хімією, ми маємо договір з Джексонським університетом в США. Вже там захищено 8 наших випускників, захистили дисертації, там, наприклад, за програму спільної підготовки дисертації PhD з хімії. Ну, як ми бачили, з довідки не чужий для вас вуз. Ну, так, да, я там теж був членом ради захистити дисертації. Так? Наші колеги-математики, от Володимир Васильович Лабода, він має гарні зв'язки, наприклад, з французькими закладами освіти. І був захист дисертації тієї ж PhD з математики, от Україна, Франція. Дуже гарна співпраця у нас філологи. От, наприклад, під керівництвом професора Анісімова, завідувача кафедри, в університеті Бордо-3, це, звичайно, у Франції, теж була захищена PhD, дисертація. Тобто, от я вам на приклади, математика, хімія, філологія. І є в нас ще напрацювання за іншими спеціальностями. Тобто, ми теж видають 2 диплома і, звичайно, як я вже казав, весь світ відкритий для працевлаштування в науковій сфері, на виробництві і так далі. Звичайно, наші викладачі мають достатньо високий рівень і їх запрошують для читання лекцій за кордоном. Ну, буквально кілька прикладів, що наші колеги з фізико-технічного факультету, професори Петренко і Саня, вони читали лекції і в Туреччині, це близькосхідний технічний університет в Анкарі, і в Китаї читали, і в внутрішній Монголії. Тобто є такі у нас математики відомі наші, професори Когут і Курдаченко читали лекції в університетах Салерно, Неаполя, Сарагосі, Італія. Це Іспанія. Да? Іспанія, тобто, так, тобто, да. Італія, Іспанія, будь ласка, запрошують наших, буквально щороку запрошують наших викладачів. Ну, особисто я з моїм колегою Андрій Борисович Вишнікін, ми читали лекції зі своїх хімічних дисциплін і в Караманському університеті в Туреччині, і в тому ж близькосхідному університеті в Анкарі теж Туреччина. Mm-hmm. До речі, цікавий університет Анкарі, технічний університет, якому викладання ведеться виключно англійською мовою. Uh-huh. Столиця Туреччина, і от виключно англійською мовою було приємно там поспілкуватися
коли я свою дисципліну з комп'ютерної хімії викладав, то в мене були від другого курсу до аспірантів, всі приходили. Вечірні такі заняття були, щоб розклад було згодити, бо всі були паралелі. І ми з ними активно працювали, і лабораторні роботи комп'ютерні виконували. Тобто, от висока зацікавленість і в їхніх студентів до навчання, ну і ми своїх теж, звичайно, студентів спонукаємо, щоб вони працювали. Сергій Іванович, я хотів би, щоб підсумувати блок стосовно реформування освіти, все-таки уточнити один момент. От не секрет, в принципі, що наука – це така досить консервативна, в принципі, сфера, не така, скажімо, як релігія, але тим не менше. Все-таки, от якщо ми говоримо про реформи, то зміна, скажімо, кожні кілька років, да, от курсу у науці, у освіті, да, ваша точка зору цікава. Це є добре, це є погано, чи це нормальний об'єктивний процес? Ну, я вважаю так, що якщо я курс, ну, відпрацьований в одному з років, розробили курсами, а потім викладач обов'язково в вищій освіті, да, він слідкує за сучасними статтями, за монографіями в своїй цій дисципліні, і він еволюційним чином, наприклад, деякі розділи змінюються, ну, само собою, тому що нові технології, ну, наукових досліджень дозволяють отримати більш точні результати. Або розкрити якийсь механізм біохімічний, наприклад, і так далі. Тому все-таки от еволюційним шляхом я впевнений, що кожен курс викладачі мають, ну, фактично щороку вдосконалювати. Це може бути не 10% змінити чи 20%, це вже інша справа, да? Скільки лекцій змінити на новий матеріал. Але все-таки читати з року в рік десятки років один той же матеріал – це неможливо. Ну, це неефективно, це не відповідає часу. Ну, будемо відверті, є такі вчені, які свій конспект носять по 10, по 20 років. Так, але все-таки, ну, я і сам так працюю в цьому режимі, і колег буду запрошувати до того, щоб все-таки наукові наробки світові, не лише власні, вони реалізовувались в тому числі для студентів. І тоді студенти будуть, ну, якби, на сучасному стані науки теж знаходитись, тому що все-таки в вищій школі освіта йде через науку, на відміну від інших ланок. Сергій Іванович, в принципі, ви вже почали говорити стосовно кадрів, стосовно працівників університету, науковців, викладачів. От у мене таке узагальнююче питання. Як ви оцінюєте, як новий ректор Дніпровського національного університету, взагалі, кадровий потенціал вузу? І, зокрема, от цікавить момент стосовно молодих вчених. Ну, можливо, які для них є перспективи, які для них є заохочення. От як їм працювати у тих, ну, скажімо відверто, непростих умовах, які ми маємо на сьогодні? Ну, звичайно, ну, університет у нас, знаєте, масштабний, як так кажуть, да? Великий колектив, і в тому числі викладацький склад такий потужний. Звичайно, у нас є досвідчені педагоги вже і науковці, як так би мовити, які вже багато років працюють в університеті, і вони передають свій досвід, і це, ну, звичайно, ми їх, його переймаємо, і дуже дякуємо їм за те, що вони з нами працюють зараз. Ну, так сталося, що от, якщо ми згадаємо там наші 90-ті роки, да, які на зламі, коли ми отримали незалежність, здобули її фактично, то тоді все-таки не так багато йшло молодих людей в науку, в освіту, тому ми маємо невеличке таке зменшення кадрового потенціалу саме, ну, скажімо, моєго віку, да, там близько 50 років плюс-мінус. Але що стосується молоді, то тут я бачу такий серйозний підйом. От, наприклад, я буквально вчора підписав наказ і виконуючим обов'язки проректора з наукової роботи, на посаді, яку я обіймав до цього, ми призначили Олега Миколаївича Маринкова, це молодий наш завідувач кафедри з біологічного факультету. Він отримує щороку гарне фінансування і від виробництва, йому замовляють наукові дослідження нашої атомні станції і шахти. Він має гарне фінансування наукових досліджень своєї наукової групи. Тобто, от, я в тому числі, звичайно, буду робити акцент і на наших молодих науковців, викладачів. Нещодавно отримали премію президента для молодих вчених наші видатні математики Олександр Пипка і Вікторія Ящук. Вони досить, Олександр в 32 роки докторську дисертацію защитив. Вікторія нещодавно захистила PhD з математики, отримала ступінь. Вона була першою в Україні саме з математики, хто захистив дисертацію PhD. Тобто такі у нас є, я б сказав, зірочки молоді, які вже досить активно показали свої здобутки і очинені, в тому числі, на рівні держави, премія президента все-таки. Так, Сергій Іванович, а якщо говорити про фінансування науки, ну, зрозуміло, без грошей зараз у світі нікуди, от як ви його оцінюєте взагалі, да? Які є перспективи для досліджень, тобто перспективні напрямки в науці?
Що стосується фінансування, ну, звичайно, будь-хто скаже, що його недостатньо, хотілося б більше, але всі ж ми, все ж в порівнянні, да, пізнається. Хочу сказати, що от ми аналізуємо, як зміниться фінансування нашого університету на рівні з іншими закладами освіти нашої держави. Хочу сказати, що ми знаходимося на третьому рівні за темпами приросту фінансування саме наукових досліджень. От я порівнював всі ці числа в відкритому доступі. Да? Лише два харківських вища нас випереджають саме за темпами приросту. Тому все-таки ми маємо фінансування наукових досліджень, ну, в тому обсязі, який ми зможемо, яке ми змогли вибороти на міністерських конкурсах. Вдалося нам теж отримати цільове призначення 2 мільйони 600 тисяч гривень на обладнання для Центру колективного користування наукоємним обладнанням інноваційні технології в ракетно-космічній галузі. Тобто ми купили 5 приладів, досить сучасних, потужних, які дуже важливі для цих досліджень. І от ракетно-космічній галузі теж працюємо. Тобто ми, я вважаю, що динаміка в нас позитивна, ми нарощуємо темпи і обсяги фінансування, і закупівлі обладнання, і інших матеріалів. Ну, все тільки треба тепер цю динаміку підтримувати, і врешті-решт я впевнений, що ми незабаром вийдемо, ну, хоча б, ну, то ще на більш високий рівень, це точно, що вже буде більш-менш пристойно мати матеріальну базу для того, щоб покращувати наші наукові дослідження і, звичайно, публікуватися в найкращих журналах світових. Да. І, до речі, хочу сказати, що за кількістю журналів, які включені в відомі міжнародні науково-метричні бази, Scopus Web of Science, ми поділяємо першу-третю сходинку з такими поважними нашими колегами, як Київський національний університет і Київський політехнічний інститут. Uh-huh. Тобто ми на рівні держави в першій трійці. Ну і можете зробити висновок, що на рівні регіону ми, звичайно, і за цим показником посідаємо перше місце. А от ви згадали про кошти, я хотів уточнити, це більшою мірою які, державні чи приватні кошти? Саме для наукових досліджень ми отримуємо зараз більше державних коштів. Тобто співвідношення державне і приватні у нас, ну, приблизно там 1:6 приблизно. Але ми працюємо теж з підприємствами, щоб все-таки збільшувати обсяги надходжень від конкретних замовників. Це наші державні підприємства і приватні. Тобто в нас є вже наробки, і ми, сподіваюся, реалізуємо їх найближчим часом. Так, Сергій Іванович, ми говорили про науковців, говорили про вас як про ректора. Хотілося б поговорити про студентство. Власне, молоді люди, які приходять, це 16-17 років отак от в університет. От чого вони прагнуть, що вони бачать сьогодні у Дніпровському національному університеті? Що це для них така за установа? Ну, перш за все, наш університет – це класичний університет, в якому гармонійно поєднується, як я вже сказав, майже 100 бакалаврських освітніх програм від гуманітарних, природничих, технічних, ну і так далі. Тобто називати, самі розумієте, як довго це можна. Тобто вони зможуть обрати свою вільну траєкторію. Тобто кожен студент, він не має чітко прописаних там таку-то кількість дисциплін і з конкретними назвами. Обов'язково є вибіркова частина. Він може вибрати собі дисципліни як на своєму факультеті вибірковий з переліку, так і в нас є загальноуніверситетський перелік. І студент будь-якого факультету може обрати дисципліну будь-якого іншого. Навіть якщо він технічний, на технічній спеціальності, може обрати гуманітарну дисципліну і так далі. Тобто от, вільна траєкторія. Обов'язково ми зараз налагоджуємо систему дуальної освіти. Коли студент за договором між університетом і якимсь підприємством значну частину часу знаходиться на підприємстві, знайомиться з виробництвом, наприклад, отримує там практичні навички, в університеті отримує теоретичну базу. І таким чином він уже, ну, умовно кажучи, проходить випробувальний термін уже і на тому підприємстві, ще будучи студентом. І потім отримує диплом, де значна частина практичної підготовки дійсно буде відображена. І потім йому, він уже, звичайно, кращі перспективи працевлаштування буде мати. Тобто він або на цьому підприємстві закріпиться, якщо він себе гарно проявив і його влаштовує, або на будь-якому іншому підприємстві вже ніхто не скаже, що немає досвіду в нього. В нього це все буде прописано, він навіть буде мати трудову книжку, де буде прописано, що він працював на цьому підприємстві протягом навчання. І це такий досить цивілізований спосіб саме працювати і навчатися паралельно. Не так, щоб десь, знаєте, підпрацьовувати, як би кажуть, ну, чи легально, чи нелегально. А це дуже такий ефективний і потужний спосіб все-таки стати гарним фахівцем. Тому що, знаємо, молодій людині є вибір або відбутися, або мати одразу щось, та, матеріальне благо. Але все-таки я вважаю, що перший шлях набагато кращий. Спочатку відбутися як спеціаліст, а потім матеріальні достатки нікуди не дінуться. Гарний фахівець завжди може собі заробити на
достойною зарплатою і так далі. Тобто все таке відбудеться. Сергій Іванович, буквально 2-3 хвилини у нас лишається. Не можна спитати. Знову таки, ми починали розмову з посади ректора. Я хочу цим і завершити. Ви обрані на ви призначені, точніше, спочатку обрані, потім призначені строком на 5 років. Тобто ваші повноваження завершуються у червні 26-го року. Зараз за тими правилами, які є, ректор може обиратися лише на 2 строки. Ну от, скажімо, ми знаємо такі приклади, якщо ми візьмемо Дніпровську політехніку, да, нещодавно полишив свою посаду Геннадій Півняк, він на посаді був 40 років, майже 40 років, там без кількох місяців. От з вашої точки зору, зараз ми говоримо саме про 5 років, на які вас спочатку обрали, потім призначили від міністерства. Цього терміну достатньо для реалізації тих планів, які ви маєте, і взагалі для ректора, от 5 років, це що? Перше, що я хочу зазначити, звичайно, я маю і стратегію розвитку і на 5 років для нашого рідного університету, тобто це не секрет, воно і в програмі було прописано було. Але все-таки зараз би, особисто для себе, таке внутрішнє відчуття, що я зараз не маю мислити саме 5 років і перераховувати цей місяць, другий, третій рік, четвертий рік. Зараз у нас дуже багато таких актуальних поточних завдань, тобто маючи стратегію п'ятирічну, маючи чіткий план дій, я все-таки зараз більше зосереджуюсь на вирішенні таких термінових нагальних питань, які в нас зараз виникли, постали перед університетом. Тому я впевнений, що, звичайно, за 5 років можна багато чого зробити, вибудувати кращу систему менеджменту в цілому, налагодити ще кращий освітньо-науковий процес. Але все-таки це для стратегії я, звичайно, завжди залишаю час теж поміркувати, якби зробити більш оптимальний, вибрати більш оптимальну траєкторію. Але більшу частину все-таки, звичайно, буду зосереджений на вирішенні так сказати, тактичних завдань, як я вже з чого ми почали, це набір гарних студентів, розповісти всьому нашим мешканцям, чим ми можемо бути привабливі, запросити до себе, щоб вони обрали наш університет. Ну і так далі, за планом. Тобто, зараз можливо, ви озвучите, у нас ще трохи так часу лишається, да? Озвучте якісь там, скажімо, як тактичні, так і стратегічні цілі. Все ж таки 5 років, комусь здається багато, а насправді, в принципі, навіть згадуючи студентські роки, да, 5 років людина навчається, 4 роки бакалавр. Я про себе як про історика, скажімо, да, і там ще рік залишається, 5 років. На інших факультетах, можливо, інша ситуація, там, здається, десь 2 роки. Є магістратура 1,5-2 роки, да. Так. От хотілося б почути якісь кроки, да, 2026 рік, я бачу університет ось так. Добре, в 26-му році, по-перше, університет, який має відновив кількість, або збільшив кількість студентів, тобто ми мали і по 15 тисяч студентів, ми мали набагато більше іноземних студентів, ніж зараз. Тобто ми зараз починаємо цю систему, вибудовуємо взаємодію з нашими українськими громадянами, майбутніми студентами, школярами і їхніми батьками. Обов'язково ми зараз починаємо працювати з посольствами багатьох країн, які є в Україні, і навпаки посольства України в тих державах, щоб залучити до нас якомога більше іноземних громадян для навчання. Звичайно, це покращена матеріальна база для освітнього процесу, для науки. Ну і в цілому, одним словом або одним фразою, кращий університет, привабливий як для навчання, так і комфортний для роботи. І утворюючи, центроутворюючи заклад освіти в нашому регіоні, і культурний, і науковий, і освітній, виховний центр. Тобто всі ці елементи ми маємо в себе покращити в університеті таким чином, щоб дійсно залишатися на сходинці основного закладу освіти нашого регіону і не останнього, а одного з перших на рівні всієї нашої держави. Не першого, але й не другого, як говорили колись про наше місто. Сергій Іванович, я вам дякую за цю розмову. Бажаю успіхів вам на посаді, бажаю успіхів університету. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з ректором Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара Сергієм Оковитим. На все добре.